13 мільйонів гривень. Стільки боргують лучани за холодну воду та водовідведення. Загалом Луцькводоканал має 4,5 тисячі боржників. Протягом декількох місяців їм надсилають попередження, втім реакції практично немає. Тому в установі вирішили боротись із боржниками жорсткіше. Ми би хотіли, щоб всі реагували, всі сплачували і все нормально. Але, як то кажуть, стояти в стороні ми не будемо, якщо споживачі будуть і надалі вже ухилятися. Ми вже будемо шукати всі резерви, витягувати, щоб дійсно, якщо ми направили повідомлення, щоб припинити надання послуги. Іншими словами, споживачам відключатимуть холодну воду. Узаконили такий метод боротьби в окремих положеннях закону про ЖКГ, які набрали чинності 1 травня цього року. Діє це так. Споживачеві нагадують про борг і закликають сплатити його протягом 30 днів. Якщо ж боржник і далі ігнорує попередження, до його помешкання приходять працівники водоканалу і перекривають водопостачання. Мінімально затратний спосіб – це перекриття вентиля відного і його опломбування. Тобто перекривається вимкнуте положення і вішається відповідна номерна пломба, яка засвідчує те, що припинено надання послуг. Тобто якщо споживач її там самостійно зняв і так далі, він же буде там нести ще більш серйозну відповідальність. У водоканалі вже створили групу, яка займається боржниками та вже готується до перших відключень. Втім, запевняють, що можна обійтись і без таких радикальних кроків. Якщо, наприклад, споживач не може заплатити всю суму одразу, можна укласти договір на реструктуризацію, що дозволить погасити заборгованість протягом 6 місяців, а то й року. Втім, за словами директора водоканалу, такою послугою користуються не дуже часто.